як бахнуло, і хтось кричить на допомогу. Він оце тут лежав, все у крові. Марія Потапенко показує місце, де знайшла свого пораненого сусіда Олександра. Розповідає, чоловік тільки-но вийшов із двору, як на нього впав скит із ворожого дрона. Спочатку він кричав. Тоді ребята його перетягнули туди далі, тому що тут усе горіло. Горіло, трава була суха там, все горіло. Ми носили воду, хлопці пробігли з огнетушителем тут і загасили тут. Я побігла, полотенце винесла йому, щоб помили, витерли. Наскільки він був у крові, що я його не взнала. Він лежав лицем наниз, в землі. Коли його перевернули, розрізали брюки, то його вся пахва, все було розірвано. Чоловік Марії Федір Іванович розповідає, сталося це 3 липня. Скид дрона спровокував пожежу поблизу сусіднього будинку, яку ледве загасили. Пораненого госпіталізували, проте врятувати його не вдалося. Загибло було 36 років, це багатодітна сім'я у нас була. Він дітей вивіз, так як ми рік тому. Дрон завис над його двором і скинув заряд. Прямо на нього? Ну, біля нього там метрів 10. Не встигли, да. Йому надавали допомогу, тому що привезли його в шпиталь. Він був, і турникет був на ньому, і заклеєні дири були там, ну, там медицина. Так вийшло, що не спасли. Він працював на працівником на фермерському господарстві. Хороша, добра людина. Має 7 дітей. За словами старости села Сергія Геруса, це друга смерть серед місцевих внаслідок обстрілів РФ. Раніше по населеному пункту ворог гатив касетними боєприпасами, градами та авіабомбами. Нині до цього додалися й атаки дронів, каже Сергій Герус. Обстановка дуже напружена, особливо останнім часом. Все більше і більше обстрілів. До повномасштабної війни у селі проживало майже 600 людей. Нині залишилось зо 200. За словами Сергія Геруса, тут пошкоджено 30% будинків мирних жителів. Альона Анталуха, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.